Людовике зустріну на роботу. Сьогодні п'ятниця, Юля щось захворіла мала. Даша не прийде. Так, треба мусор той забрати з балкона. Ящики. І цей, ще цей на пристав. Цей заберем, цей заберем. Опа. Так, идут встречать Вику. Сейчас ремонтируют. Здравствуйте, Вику. Привет. Идем до дома потихоньку, зайдем в магазин. Погода сегодня вообще лето. 15 градусов, наверное. В чем? А? Что за? Зайшли в магазин. Боже, привет, мой зайчик. Привет, привет. Пришли, привет. А Масик что-то требует? Да, он маму встречает. А ты скучал? Ты скучал за мной? Конечно, если у него нема якась херня. Лежить в цьому. Ну, він щось притяг. Все поїв. Прогадався. Так, на вихідні трошки підкупились. Стало дорожче скуплятися. А в чому ти пішов обуть? Що мене? Процентів на 40. Що ти був? На ногах. На сочки? Що ти? А був на ногах. Тут які порвані. Ти чого пішов обувати? Філешки. Ну окей, біля. Курячої. Сотка не скінь, так що? Яєчки. На сьогодні ще, ну, зроблю гарочий зайчик. Це він мама. Сирочки. Він мама, думаю, хоче, мама, думаю, не хоче. Чи той принесе кавички. Матіка, це такі. Буде мама носити. З цих. Такі, як мюслі, тільки засушені. Тобто воно не шоколад, а як ото завтрак. Як він називається? Мюслі? Що? Мюслі чи? Мюслі з йогуртом, так. Батончик мюслі. Так, да, це сметанки. І просрочено. Це мандаринки. Зарплата тоді прийшла, тоді купили. Та на вихідні. Ну, стає дорожче. Банани ну, теж. Вже це приправа, Віка любе. Ну, чуть-чуть десь добавляється. Трошки додається. Гвоздика, гвоздика. Так, це молоко та жінка принесла, що їзде з області. Це в стірку відтіне. Пробуй. Молоко ще з області. Що? Вчора не привезла, все попадало. Це яблучок. Так, Вінчика, ну це Віка бере тільки на вихідні, тільки коли слідущий вихідний. 8 марта будемо тріщати. 8 марта, бо Юля щось захворіла дитинка, Даша не буде, масла, а собі бачки взяли ті суп з квасолькою, з бачками, холодний борщ такий. Це вона майонезика, зробить один бутербродик взяла. А я люблю горішка, це люблю фундучок, кешью, ще люблю бразильські горіхи, миндаль. Ну, багато не береш, бо дороге таке, так хоч раз у два тижні взяти. Це вершки вже получше, 33%, а ці 15% це таке в кофе додати. Кульки. Схованка з кульками. Ну і все, підемо, роздінемося. А що це в тебе? Помідори заморожені. О, заморожені помідори. Бач, такими пластинками в кулючках. Віка, плов. А це мать борщик, да? Рис замочила. Яєчки зварила. А це ж пальчики, думала, Юля прийде на фільм. Так, прикупи, пожалуйста. Зробимо лаваш, і там начинка буде інтересна. Боже. Стіна смерті серійного убійця. Вот Сара Косков. Та не це гарбуза. Хелен Мейджерс. Совсем юний. Невинний.
Лорен Хэтуэй. Гольф-клуб в Рейве. Они с Эксом там познакомились. Следующий раз не брать. Не бери. Не бери, мы потом ругаемся с тобой. Ходжинс, это Бреннан. Ты можешь сказать, где могли держать Сару Косков до того, как перевезли в предложение? Прям яичко. Я не могу предполагать, я должен быть уверен. Я предположу, а девушка умрет. Но нет, ни за что. Ладно, Ходжинс, успокойся. Мы просто пытаемся... Что мне профессионально, по-моему. Так, це... Крабові палички на тирах, трошки приморожені. Замерзші, да, почти. Замерзші, ну, чуть-чуть тільки підтали, що ще. Тільки покрали. Крабові палички. А можна сардіни в консерві маслі? Вложити? Дуже добре. Возможно, і Сару держали в такому закритому цехі. І натираємо чуть-чуть приморожений такий. На 10-15 минут. Ну, плавлений сироп, дружба. Тут ще майонезиком ще, так? Да, зараз. Поливаємо майонезиком. Чуть-чуть. Три ложечки. Завертаємо. Он мучився. Можна сюди все, що може. Все, що душі пожелає. Кукурузу можна добавити. Все. Тоді в холодильник. Так, на досточку. Тоді ріжемо такими брусочками. Воно таке інтересне. Закуска. Так, вийшло у нас із сардинами з плавленим сирком, із крабовими паличками з плавленим сирком. Головне їх трошки приморозити, особливо сирок, щоб він на терточки. На терсі. Да, треба в холодильник поставити. Зараз будемо пробу іспитувати. Добре? Угу. Таке як і салат, і не салат. Зелені можна. Закуска. Добре, зайчику. На здоров'я. Віка каже, щось обманює десь. Ну, обманює, то що купила двоє бичків. Одні по 48 гривень. І ось який бичок був в ітогі в них. Ну це ж явно не бичок. Це ж явно не бичок. Де ви бачили таких бичків? Сардин, це якась салака. А другі я купила по 40 гривень. То в ній я знаю чітко, що був ось бичок. Даже видно по хвостику, що це бичок. Ну, да. Тобто дешево не значить неякісно. Тобто скрізь обман. Так. Да. Ну, тобто... Видно, де бичок. Во, ось, це бичок. Навіть от кожиця глянь, видно, що це бичок. Ну так, да, кожа вона більш світла така. Да. А то, ну. То якісь тулька. Ось, бички. Ось, видно, що це бичок. А це тулька, от дивися. Ну так, да, тулька. Все. Ага. А дорожче на 5 чи 6 гривень. Да, а написано бички кругом. Тобто оці, оці во боцман, а оці без сія по 50 гривень, гавно. Ні, ти ж не викидай, то у нас на окупні свічки. Так, да, в мене ось на окупні цілий пакет. Що це ти робиш? Борщ! А, борщ, да. Заправка. Плов тушиться. Тоже, може, і все, зараз буду пробувати. Борщ доробляється. Закипить. Стірка достиралась. Давай я... Винеси на балкон, я вивісю потім. Заберу. Та винесено, бо там чисто. Носок упав, бляха. Віка тоді вивішає.